яке зараз перебуває в такому стані. Я би просив, щоб ви звернули увагу на фотографію, де Орест Васильович Дяблик. Подивіться на те, що робиться там. Уявіть собі масштаб озера, яке адекватно Чорнобильському, от в такому стані. Але знову ж тут прозвучало ті моменти, про які говорив вже Степан Степанович. Ми говоримо рік, два, три, знімаємо фільм, виходимо на телебачення, ніхто нічого не робить. Єдині мисливці після наганяя зробили прибирання і виловили пластикові пляшки, по-моєму, півтора року назад, і це хоч якісь ознаки цивілізації були. Ми дійшли до точки неповернення. Далі вже все. Може бути просто екологічна катастрофа. І те, що робить Орест Васильович промовчав, Налашівське сміттєзвалище, воно чинне, по-моєму, Орест Васильович, скільки ще? Два роки, півтора, зеркало ви називаєте сміттєзвалище, воно ще чинне скільки? Пару років, так? Думаю, за три роки резерву ще є. І все. Так. Але за той час вже треба альтернативу. Абсолютно правильно. То, що бичі, нас бичі, знаєте, що таке бичі? Там бичі роблять сортування металу, скла, вивозять там Івано-Франківську область. Ну, відбувається свій такий інтересний бізнес. І всюди бізнес. Рибу ловлять, теж бізнес. Дайвінгом займаються, теж бізнесмени. І таке враження, що це абсолютно безхозна територія. Тому є пропозиція.